Ви на хвилях громадського радіо і на ютуб-каналі громадського радіо, і при мікрофоні Валентина Трояна, у нашій студії Микола Ханатов, начальник Попаснянської військової адміністрації. Відповідно, ми будемо говорити про те, що відбувається у цьому окупованому місті. Я розумію, пане Миколо, що інформацію здобути про те, що відбувається на підпорядкованій вам території, вкрай складно. Тим не менш, я знаю, що знаходити і ви, і медійники луганські все одно якісь свідчення, що там, на що перетворили росіяни місто. Добрий день, пані Валентина. Добрий день, шановні радіослухачі. Хочу сказати, що в ці часи місто Попасна, Попаснянська громада, як і всі ми, переживаємо найтяжчі часи. Таких жахливих умов Попасна ще ніколи не переживала. І таких жахіть ніколи не відчували наші мешканці. Їм дуже важко, вони розкидані по всьому світі, їм потрібна постійна підтримка. Багато хто вже з дні вирився, і люди прокидаються зранку і думають, а що далі? І вони про це не знають. Хоча в той же час прокидаються багато батьків по Україні і думають, що з їхньою дитиною. Тому в Попасну ви всі бачили, вона зруйнована певною мірою в більшій частині. На скільки відсотків, ми не будемо зараз це брати, тому що віддалено, це тільки умовні цифри. В будь-якому випадку ми плануємо повертатися і відновлювати місто. Але на сьогодні наше головне завдання – підтримати всіх наших мешканців, які виїхали з окупованого міста. Зараз військова адміністрація Бахмута їздить з презентацією по містах, де живуть бахмутяни, і презентують певний проєкт відновлення одного з районів міста. Чи є у вас щось таке схоже на відновлення якогось району Попасної, чи ви поки не ризикуєте якісь плани будувати? Бо це все одно час. Ми зараз з цим працюємо, але завершити до повернення на територію неможливо. Неможливо, і якщо б це теоретично завершити, це було б неякісно, тому що ми не знаємо, що буде відбуватися на той момент, коли ми повернемося. Я розумію, я саме тому і запитала, тому що дуже складно, невідомо ж, як ще зміниться Попасна, вже коли будуть її звільняти. Звісно, що ми готуємося, видно, що ми збираємо інформацію, але всі вихідні дані ми зможемо отримати тільки будучи безпосередньо у місті. Скільки людей залишається? В Попасні? Так. По нашій інформації 260 людей і навіть є діти, на жаль. Ви з тими людьми маєте якийсь зв'язок? Можливо, вони захочуть все-таки евакуюватися, ті, у кого є діти. Ні, зв'язку у нас з ними нема. В них є виїзд тільки в бік міста Первомайська, далі Стаханова. Я думаю, що якщо б їм хотілося б виїхати, вони могли б це зробити. Але з різних причин люди залишаються. А коли почалося повномасштабне вторгнення, наскільки я знаю, тоді райдержадміністрація була, ви допомагали в евакуації людей. От я писала з Ярославом Нестеренком інтерв'ю, це головний редактор видання «Попасна Сіті», він тоді розповідав трохи. Як Ярослав Юрійович Нестеренко дуже сильно нам допомагав. Безпосередньо органи місцевого самоврядування, а військові адміністрації виконують обов'язки місцевого самоврядування, займалися евакуацією. Нам дуже сильно в цьому питанні допомогла Луганська обласна військова адміністрація. Я навіть не розраховував на те, що вони зможуть з Укрзалізницею, і велика дяка Укрзалізниці, що вони залишили нам пасажирський потяг, який з Попасної вивозив людей і повертався, і це було кожен день. Також працював дизель, яким можна було виїхати, але всіх нас дуже підвів досвід 14-го року, коли це було 14-15-го року, коли це було 2-3 тижні, люди в той час нас не змогли окупувати, і всі люди, які виїжджали, витрачали кошти, час, а потім поверталися. І всі були впевнені, що так само буде в цей раз. Але так не вийшло. А ви, до речі, можете сказати, скільки людей тоді повернулися після деокупації Попасної? Точно вам ніхто цю цифру не назве. Ми вважаємо, що майже всі, 70-80% точно повернулися. Угу. Місто 20 тисяч, то ми вважаємо, що було там 1015-16 після повернення. Але ж ви зрозумієте, люди могли приїжджати, могли виїжджати, це не перманентна така. Це неприємний момент, але я його постійно
питаю, до речі, я його ставила і Сергію Гайдаю, коли він очолював Луганську обласну військову адміністрацію, про колаборантів в рядах вашої адміністрації. Можливо, не тільки, можливо, місцеві депутати. Депутатів, як ви розумієте, у нас не було, тому що військова адміністрація, що стосується колабораційної діяльності, у нас в цьому ніхто не був помічений. Єдина працівниця, яка місцева мешканця Троїцького, ми її прийняли на роботу, вона, до речі, працювала у Троїцькій сільській військовій адміністрації, потім з нами працювала. Молода дівчина, вона залишилась, так вона там не визнана, що вона колаборант, але вона залишилась на території. Також залишився керівник комунальної установи Палац культури. І більше таких у нас нема випадків, і я цим, до речі, дуже пишаюсь і радий, і дякую нашим людям, працівникам, які не зрадили присязі. Це момент не тільки такої зради-незради, на мою думку, це ще коли в лавах якоїсь організації. А такі люди – це ж питання безпеки інших людей. Тобто вони ж можуть передавати і дані, і особисті дані. Саме це, мені здається, найнебезпечніше в такій ситуації. У нас нема такого досвіду, у нас всі виїхали, всі продовжують працювати на громаду. До речі, всі люди мали певний кар'єрний ріст, з фахівці стали начальниками відділів, начальники відділів, відповідно, стали заступниками. Всі працюють на громаду. До речі, хочу сказати, що виконуючи свої функціональні обов'язки, дотримуючись законів, дотримуючись функціональних обов'язків, все одно ми орієнтуємось більше на надавачів послуг, як надає бізнес. Тобто у нас є зарантірнова пошта, у нас є оператор мобільного зв'язку, тобто ми робимо все можливе, щоб людині було дуже легко і комфортно до нас звернутися. У нас і на сайті, і на сторінці Facebook є номери телефонів, електронна пошта, пошта для листування. Можна просто зайти і навіть не потрібно там переписувати номер, а просто на нього натиснути, там другий клик, піде виклик, оператор, так мовити, гарячої лінії, відповість будь-кому, хто телефонує, почує його питання і скаже, що вам перетелефонують. Тобто не дають людині телефони, вона там телефонує, просто фахівець вже з певного напрямку перетелефоновує і вирішує питання. Зрозуміло, що у нас нема певною мірою повноважень, щоб вирішити головні питання людей. Головні питання людей – це надання житла. Це не в нашій компетенції, не в наших фінансових можливостях, але всі інші питання ми намагаємось вирішувати. Ви сказали, що є діти. А куди вони ходять? В садик або до школи? Чи є така можливість? Я так розумію, мені ця інформація невідома. Я думаю, що в Попасні точно ніякого навчального процесу не відбувається, тому що електрозабезпечення нема, тільки генератори, ну і водозабезпечення нема, і будівель нема. Можливо, виїжджають в ближчий населений пункт, Первомайськ. Можливо, не навчаються. 100% відповісти на це питання не можу, але мені дуже шкода людей, і я шкодую, що батьки зробили такі, вибрали таку долю для своїх дітей. Скільки людей на момент 23 лютого було у вашому місті? Приблизно, як я і казав, це 15-16 тисяч, в громаді 30 тисяч. По нашим розрахункам, на момент окупації у місті залишилось 1500 людей, і у населених пунктів, ще їх 13, залишилось також 1500 людей. Громада – це села навколишнє, ви маєте на увазі? Тобто село і селище, так. Всього 14, одно з яких, Новоолександрівка, вона з 14-го року була в прямому сенсі розуміння з сірою зоною. Це між Первомайськом, до речі, і Попасним. Там жили люди? Так, там мало, жили небагато, 7 людей, жили також без електрозабезпечення, 14 людей. І, до речі, ті люди врешті-решт приїхали в Попасну, і вони зараз живуть так само, без умов належних, живуть в Попасні. Коли була ще можливість у вашої військової адміністрації, у нашої, точніше, української військової адміністрації вивозити людей, я розумію, що ви це робили, коли вже місто було, ну і громада повністю окупована, що робили росіяни? Вони примусово вивозили кудись людей, була така інформація, їх везли на ту стару окуповану територію в різні міста.
Ми особисто, на щастя, завдяки нашим військовослужбовцям, не зустрічалися жодного разу з росіянами. Але за нашу інформацію, коли вони заходили і люди, які залишалися, вони дійсно їх вивозили у місто Первомайськ, але потім ці люди всі, але не всі, я не знаю, вони поверталися. Поверталися в свої домівки, в свої квартири, але вони вже були пограбовані. Багато таких випадків, знаєте? Є такі випадки, тобто люди залишалися, щоб зберегти своє житло, щоб зберегти своє майно. Потім, коли заходили російські військові, вивозили людей, і після повернення вже нічого, все, що вони зберігали і ризикували своїм життям, все було задарма. Попасна – це такий потужний залізничний вузол. Так. Що відомо про інфраструктуру, наскільки вона зберіглася? І, наскільки я розумію, там у вас були потужності, щоб ремонтувати? Так, все це було. Що стосується вагоноремонтного заводу, його, кажуть, знищили. І знищили просто, заїхали, все порізали на метал і повивозили. Що стосується саме залізничного вокзалу, залізничної станції, то, кажуть, нібито завезли там певних росіян, бурятів, кажуть, щоб вони відновлювали цей залізничний вузол. І кажуть, що цим бурятам там подобається, клімат підходить. Я нагадаю, що ви на хвилях громадського радіо. При мікрофоні Валентина Троян. Ми говоримо з Миколою Ханатовим. Він керівник Попаснянської військової адміністрації. Власне, говоримо про те, як живуть громади. От громада – це села. Яка там ситуація? Ви коли говорите, от понад 200 людей живе, ну приблизно 200 людей, ви маєте на увазі саме саму Попасну чи громаду? Так, я маю на увазі саме Попасну. Да. Що стосується сел і селищ, це інформації ще менше. Що росіяни там роблять? Як я зрозумів, що в них там певне місце постійної дислокації, я так зрозумів, що в них є там якась база для відновлення, відпочинку, тому що ви знаєте, що після Попасну був Бахмут. Коли окупували Попасну, потім вони, росіяни, пішли на Бахмут, ви знаєте, що вони зробили з Бахмутом, і зрозуміло, що Попасна в той час стала трошки тилевим для них місцем, де вони могли відновлюватись, на мою думку. Чи є можливість у людей вільно заїжджати в Попасну, виїжджати з Попасної, чи це закрите місто? Ні, це відома інформація, що місто закрито, іноді його відкривають, іноді там якісь встановлюють правила, що можна з реєстрацією, але можна з реєстрацією тільки в певний мікрорайон, де мешкають, але не можна в інший мікрорайон. Також ми по відео бачили, що ці росіяни відвідують тих містян, які там залишились, і навіть дарують їм подарунки. Бачив, там телевізор подарували, до речі, схожий на мій, як в мене був. Може, той не він, але зрозуміло, де вони беруть ту побутову техніку. Також чув, що нещодавно, що в Попасну роблять екскурсії. Привозять людей, вони там роблять екскурсію і дозволяють взяти з будинку або з хати два предмети на пам'ять, але не більше двох. Ви отримували якісь погрози від невідомих людей, коли от почалося повномасштабне вторгнення? Або, можливо, вас намагалися схиляти до співпраці? Як не дивно, але жодного разу ніхто на мене не виходив. А що дивно? Знаєте, що були випадки у інших керівників? Може, ви чули, що мене часто звинувачують в тому, що я народився в місті Москва, навіть звинувачують, що я не можу спілкуватися українською мовою. Тому саме через те, що, зрозуміло, перше, ніж виходити на людину, збирають інформацію. Те, що я народився в Москві, я це ніколи не приховував, я завжди це викладав у своїх автобіографіях, і це є в інтернеті. Тому я для себе так думав, що якщо вони будуть збирати інформацію, вони це побачать, подумають умовно, що нібито можна з людиною розмовляти. Але ні, цього не відбулося. Мабуть, вони збирали інформацію більш розширену, більш глибоку і зрозуміли, що нема про що розмовляти. Кому зараз підпорядкована Попасна? Вона ж не сама по собі, до когось вони, я маю на увазі окупанти, вони ж її відносять до Первомайська чи до якогось іншого? За моєю інформацією, вони відновили Попаснянський район, у нас була адміністративна територіальна реформа, і Попаснянський район, населені пункти Попаснянського району увійшли у Сєвєродонецький район, а вони відновили, зробили це Попаснянським районом знову. Ми знаємо про Маріуполь, як там на телебачення, на картинку, та працюють
і показують відновлення, будівництво житлових комплексів. А що говорять про відновлення Попасної? Щось людям обіцяють? Півтора року тому казали, що Попасне відновленню не підлягає. Я це чув і коментував, що вони не планують, але хто вони такі взагалі, щоб якісь там думки висловлювати. Вони підпорядковуються своєму господарю, який знаходиться у Москві. А наше завдання і наше бажання повернутися і відновити. Я це неодноразово казав на ефірах. Може випадково, може вони це почули, і зараз вони кажуть, що відновлювати Попасну вже будуть. Навіть готові надавати якісь гроші на відновлення приватного сектору будинків. А чому саме приватного сектору? Ну, я вважаю, що це легше. Тобто, якщо залишилось там 260 людей на таке велике місто, ну, не дев'ятиповерховку ж будувати їм. Зрозуміло, що дадуть гроші, але там так гроші, я так порахував, не дуже значні. За ці гроші неможливо збудувати нове житло. Ну, але якісь кидають, щоб показати, що вони якісь добрі чи гарні. А ці 200 людей, їм вони забезпечені водою, де вони скуповуються, покупаються? Знову ж таки, те, що я бачив в джерелах інформації, в соціальних мережах, там брали інтерв'ю, попаснянин, це дійсно попаснянин, вони кажуть, що вони беруть з джерел, що їм підвозять таку гуманітарну допомогу, і вода, і продукти харчування, але вони самі це визнають, і це ми бачимо по ситуації, по людях, що сюди це надважка, просто надважка. Якщо ви говорите, що там живуть люди з дітьми, то очевидно, що це якісь не люди пенсійного віку, ну, ймовірно, так? Тобто вони ж мають десь працювати, вони, ймовірно, не отримують пенсію, ну, і за якісь кошти ж потрібно жити. Я розумію, що це дивне питання не до вас, можливо? Ні, воно не дивне, це нормальне питання, але компетентної відповіді в мене нема, тому що я там не перебуваю, ну, те, що я бачу, зрозуміло, люди можуть жити в різних умовах. Ми, наприклад, коли певний час були в Попасні під обстрілами, в цих важких умовах, потім виїхали, і ми вже звикли. А потім, коли виїхали в Бахмут, а там, ну, життя триває, все працює, є електрозабезпечення, працюють магазини, ну, і ми зрозуміли, що дуже швидко ми звикли до тих умов жити без комунальних послуг. Тому я думаю, що люди там також звикли, виживають, тим більше вони можуть виїхати в Первомайськ, де більш-менш, ну, можна користуватися послугами, може там не належна якості, але можна. Давайте поговоримо про переселенців. Переселенці мене більше турбують, насправді. Ну, я розумію, що ви більше з ними комунікуєте і більше знаєте про їхні потреби. Можливо, вони здебільшого такі ж, як і у переселенців з інших громад, але все одно хтось має там певну надію на повернення. Ну, до прикладу, я сама із Луганська, і я знаю точно, що моє житло не розруйноване, але підозрюю, що воно зайняте там іншими людьми. Так? А попасняни, ймовірно, здебільшого знають, що їхнє житло пошкоджено щонайменше. Чи утримують вони зараз якусь можливість? А територія окупована. І тому про відновлення або про отримання компенсації поки не йдеться. Ну, все вірно ви кажете. До речі, хочу сказати, що спочатку ж ми евакуювалися у Бахмут, який нас гостинно прийняв. Ми одразу організували там гуманітарний хаб. Це гуманітарний хаб, по суті, ноу-хау Попаснянської військової адміністрації, нашого колективу, тому що раніше такого досвіду не було. І ми людей, які вже виїхали в Бахмут своїми силами, бо з нашою допомогою, ми їх там підтримували і в той же час завозили гуманітарну допомогу з Бахмута і на зворотньому напрямку вивозили людей. Це перший наш гуманітарний хаб. Коли ситуація почала погіршуватися у Бахмуті, то ми вже переїхали в Новомосковськ, Дніпропетровської області. Ми знали на той час, що найбільше скупчення попаснян саме у Новомосковську. Потім вже обласна адміністрація поставила завдання всім місцевим адміністраціям створювати гуманітарний хаб у всіх обласних центрах. У нас було право вибору, я, до речі, їм не скористався. Коли вже всі вибрали, в мене там залишалося 5 місць, де можна обрати. Це був Харків, Вінниця, Суми, Житомир і Черкаси. Я обрав Черкаси, але від наших попаснян дуже багато було запитів саме на Харків. І потім ми ще взяли ще одне місце, це місто Харків. Зараз 3 гуманітарні хаби і своїми силами ми вже не можемо відкрити 4-те, хоча люди просять. Але ми пішли трошки іншим шляхом. Ми вирішили тих активних людей,
залучати в партнери до себе і допомагати їм створювати громадські організації. І зараз така громадська організація вже утворена у Кривому Розі. Ми будемо їх також підтримувати. У нас є громадська організація активна у Кремінчузі. Так, у Кремінчузі. І, ну, це люди взагалі з різними настроями. Вони дбають про себе, вони звертаються до громадських організацій. І громадські організації навіть краще реагують, коли до них звертаються їх партнери, також громадські організації. Міжнародні організації також дуже добре сприймають і більше допомагають навіть громадським організаціям. Я нагадаю, що ви на хвилях громадського радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Ми говоримо з Миколою Ханатовим, він начальник Попаснянської військової адміністрації. Говоримо, відповідно, про ситуацію всередині громади окупованої і говоримо про переселенців. Часто вас критикують? Переселенці, я маю на увазі. Звичайно, часто критикують, і це нормально, ми не ображаємось, ми беремо висновки, тому що сьогодні вся країна у стані стресу. Ви це розумієте, всі це розуміють, і вони це розуміють. І навіть коли ми бачимо якусь критику, ми намагаємось виходити на комунікацію, ну, люди вибачаються, люди кажуть, що, ну, ви розумієте, ми в такому стані, це емоції, і ми все розуміємо. Але для нас головне зналагодити комунікацію. Я сам їжджу на території, ми збираємось з людьми, співпрацюємо, ми розповідаємо про наші можливості, про наші закони, про наші бюджети, що більшої можливості у нас нема. В тих об'ємах, що ми можемо допомогти, ми допоможемо, але більшої можливості нема. І люди все це розуміють. Але коли людина залишилась без житла, коли людина залишилась без засобів до існування, ну, зрозуміло, що потрібно розбиратися в собі, когось критикувати. А кого критикувати? Ну, звичайно, що владу. Ну, так завжди було прийнято, ну, не ближнього ж критикувати, і не себе. Хоча моє завдання все ж таки, знаєте, колектив я налаштовую на те, щоб просто допомагати людям, щоб не в жодному разі не сперечатися, щоб навіть коли вже у працівника, не у службовця, не вистачає вже сили, емоції, все одно не сперечатися, а просто взяти собі заміну, сказати, вам, з вами зараз поспілкується інший працівник. Але я за свого боку вважаю, що керівник не має тільки піддакувати. Все одно керівник має вказувати на помилки, має вказувати якісь додаткові шляхи. І, до речі, ви бачите, що у Фейсбуці всі ці пости і коментарі, що давайте розмовляти чесно, давайте казати один одному правду, але насправді це не працює. Людям правда не подобається. Але все одно я хочу бути для людей корисним, хочу, щоб був корисний колектив, і ми людям все одно намагаємось казати правду і те, що насправді відбувається. Що знаємо, відповідаємо, що не знаємо, записуємо і розбираємось, і потім пізніше надаємо відповідь. А ви тримаєте зв'язок з підприємцями, які виїхали? Так, звичайно, це наш також, навіть не ресурс, капітал, на який ми опираємось після повернення. Зрозуміло, що без підприємців, ну, неможливо буде якісно відновити територію. Тому спілкуємося, іноді з днем народження вітаємо, і іноді з професійними святами, зв'язок підтримуємо. А наскільки багато серед них тих, хто готовий повертатися? Очевидно, багато, не всі. Багато, дуже багато. От я хочу сказати, що в принципі на сьогодні, ну, так, зафіксувати конкретно, хто готовий повернутися, а хто ні, неможливо. Тому що кожна людина буде приймати рішення остаточно на той час, коли відбудеться деокупація. Коли вона відбудеться, нам достеменно нікому не відомо. Але сьогодні у людини одні настрої, завтра інші. Навіть якщо сьогодні людина 100% каже, що вона повернеться, ну, я розумію, що коли буде декупатися, вона може влаштуватися і не захоче повертатися. І я знаю також, що люди, які сьогодні кажуть, що нема там що робити, ми не повернемось, але їх коріння залишилось там. Могили їх батьків залишились там. І можливо, і так, я думаю, буде, коли прийде той час, які сьогодні кажуть, що ми не поїдемо, вони поїдуть. До речі, ви згадали про могили. Я знаю, що Попасна – одне з тих міст, де так само, як і в Сєвєродонецьку, Рубіжному, людей ховали прямо у дворах. Були такі випадки. Ймовірно, це вже було ті, коли місто було окуповане. Я до того, чи є у вас якісь дані про те, скільки людей вважаються зниклими безвісти? До вас же могли звертатися родичі, хтось виїхав раніше, а потім не зміг. Навіть коли наполовину Попасна була окупована під обстрілами,
служби, які ритуальні служби, займалися похованням. Близько 70 людей ми змогли поховати навіть під обстрілами, але ми їх вивозили в сусідній населений пункт, не буду називати який, якого це стосується, всім відомо. І документи все збирали, передавали, тому я вдячний і міжнародним організаціям. До речі, дуже сильно в цьому питанні допомагав Власенко Роман Геннадьович, якого ви сьогодні згадували. Він залучав міжнародну організацію, ці ритуальні служби давали гроші, щоб вони могли все ж таки працювати. І це було жахливо. І навіть були такі випадки, коли представник тієї ритуальної служби їхали ховати людей, а в цю автівку вже запригували живі люди і казали, що ми хочемо евакуватися, і вона їх вивозила. Ви зрозуміли, що на початку у нас був потяг, в якому 10 людей – це максимум було, коли їхали. Я сам ходив на той пасажирський потяг і дивився, хто там є. І навіть я побачив людину, яка вже повернулася. Тобто вона спочатку виїхала на цьому потязі, на початку вторгнення, а за 10 днів повернулася. Тобто можливість така була, але ми цією можливістю не скористалися. Потім вже ми почали шкільними автобусами, і вони також порожні були. Нам обласна адміністрація давала там 6 автобусів, і ми не змогли їх заповнити. А потім вже один шкільний автобус вивозив по 50 людей. Серед проваджень і підозр, які повідомляють співробітники Служби безпеки України, окрім чиновників, є також і освітяни. Чи є у вас якісь дані по вашій Попаснянській громаді, чи є люди, які пішли на співпрацю? У нас в Попасні навіть не працюють школи. Зараз так, я розумію, але все одно ці люди могли піти на інші посади. В той же Первомайськ. Можливо, але ми такої інформації не маємо. У нас майже всі вчителі виїхали, дві школи ми призупинили, ще дві школи хотіли також призупинити, але вони з цим не погодились, вони заявили свою позицію, в мене вже було підписано розпорядження, що з 1 червня це мало відбутися, але потім ми почали спілкуватися з обласною адміністрацією, з Міністерством освіти, і Міністерство освіти це подивилось трошки по-іншому, ніж я. Якщо я дивився в розрізі і в масштабі однієї громади, а міністерство це подивилося в масштабі всієї країни. І вони сказали так, що ви розумієте, буде деокупація, і деокупація буде не тільки Попасти, а деокупація буде всіх територій України, в тому числі, які були окуповані 2014 року. І там зрозуміло, що всі вчителі, більшість вчителів стала колаборантами. І нам туди будуть потрібні вже наші вчителі. Тому ми вас просимо, залишайте цих вчителів, вони нам потрібні для повернення на території Криму, також на території Луганської, Донецької області, які 2014 року були окуповані. Зрозуміло, що це прохання і рекомендація, я не міг проігнорувати. Я розумію, що з цієї точки зору цю ситуацію потрібно стримати, як вона є. І я це розпорядження відмінив. І на завершення нашої розмови, якою ви бачите Попасну після звільнення? Я навіть не говорю про те, якою вона буде після відбудови, але якою ви бачите перспективи розвитку, куди й розвиватися. Це був, як я вже сказала, потужний залізничний вузол. Вочевидь, після звільнення одразу це відновити буде складно, можливо, недоцільно, вже враховуючи ті обставини, які ми будемо мати на момент звільнення. Туризм, ми розуміємо, що замінована територія. Що ви бачите? Люди все одно ж мають туди їхати для того, щоб займатися там чимось. Дозвольте сказати вам, що у вас є інформація про Попасну, але не повна. Попасна дуже відрізняється від інших населених пунктів Луганської області. Я думаю, що Попасна буде відновлена швидше, ніж Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, тому що в Попасній 10 залізничних підприємств. На них працювало 2700 людей з середньою зарплатою більше середньої по Україні. Всі ці підприємства державної форми власності. Якщо держава буде зацікавлена, щоб Попасна розквітла, щоб ми всьому світу показали, що місто, яке росіяни окупували і не змогли йому дати ладу, а ми дали, то ці підприємства будуть відновлені. Якщо вони будуть відновлені, Попасна знову оживе, як це раніше було. Вона ще будувалася залізничниками. І ви розумієте, якщо сьогодні 2700 робочих місць дати Попасні, з ними повернуться їхні близькі, дуже швидко,
швидше, принаймні, ніж інші міста, Попасна відновиться і відбудується. Дякую за розмову. Нагадаю, що ви слухали інтерв'ю з Миколою Ханатовим, начальником Попаснянської військової адміністрації. Говорили ми про саму окуповану громаду і також про те, як нині живуть переселенці цієї громади.